Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні колеги, прошу вашої уваги. Президентська фракція БПП покинула зал в знак протесту. Може, вони покинули зал в знак протесту проти бідності населення, проти багатомільйонної еміграції українців до Польщі? Може, вони протестують проти приниження Україні постійного за всілякі міжнародні кредити на міжнародній арені? Чи може це протест проти двохмільйонного безробіття в Україні? Ні! Вони борються за владу. Вони ставлять ультиматуми не парламенту, вони ставлять ультиматум українському народу. Хіба немає в парламенті потужного промислового пакету реформ, розробленого народними депутатами і від Радикальної партії, і від Батьківщини, і від Народного фронту, і від інших фракцій і груп? Хіба немає законів про розширення завдань Національного банку, щоб Український Національний банк здешевлював кредити і так само, як Федеральна резервна система США відповідав за довгострокове економічне зростання і за скорочення безробіття? Хіба в парламенті немає підготованих до розгляду законів про індустріальні парки, щоб вигравати конкуренцію за інвестиції і робочі місця у сусідніх країн? Щоб створити в Україні сотні тисяч нових робочих місць і залучити мільярди доларів інвестицій, а не кредитів МВФ? Хіба немає в парламенті закону «Купуй українське, плати українцям», який надасть справедливі, системні, життєво необхідні переваги українському виробнику і дозволить вигравати конкуренцію всередині країни у імпортних товарів, який дасть мільярдні замовлення заводам для того, щоб вони не банкрутували, а розвивалися, і для того, щоб Україна жила не за рахунок закордонних подачок, ультиматумів і кредитів МВФ, а за рахунок розвитку власної промисловості, економіки і наповнення бюджету за рахунок податків успішних підприємств. Це просто принципово різний підхід. То, що хоче зробити влада, вони просто борються за вплив, вони борються за своє майбутнє, з абсолютно провальною економічною політикою. Ви подивіться той план модернізації, який був презентований президентом на зустрічі з бізнесом. Хіба це план модернізації економіки і країни? Прочитайте антикризовий план розвитку Радикальної партії, який ми запропонували більше ніж рік тому. Ви прочитайте просто і порівняйте. Та це як небо і земля. Тому що той план, який запропонований нами, він дозволить перейти від 1-2% економічного зростання до 10% зростання на рік і в рази збільшити доходи і зарплати українців. Оце реальна модернізація країни. Повертайтесь в зал і працюйте! Отже, колеги, завершились виступи від депутатів. Заключне слово, я пам'ятаю. Зараз 2 хвилини.